Кращі учні спеціальності верстатник широкого профілю сьогодні зібралися у виробничих майстернях на базі заводу «Зоря-Машпроект». В рамках обласного конкурсу фахової майстерності п'ятірка кращих представників миколаївських учбових закладів змагались за право представляти нашу область на всеукраїнському етапі. Сьогодні на Миколаївщині верстатників широкого профілю готують лише у трьох навчальних закладах – на Чорноморському суднобудівному заводі, в Первомайському професійно-технічному та Миколаївському машинобудівному ліцеях. До останнього часу жорсткої нестачі висококваліфікованих кадрів в місті поки що не було, але реформування освітньої галузі може змінити ситуацію. Виникла потреба саме в замовленні. Адже в тому ж місті Миколаєві дуже багато дітей, які з сільської місцевості, які не будуть потім поповнювати, ну, скажімо, заводи міста Миколаєва, тобто проблеми є. Подібні ж конкурси відбуваються, аби популяризувати ці спеціалізації та привернути увагу влади до проблем навчальних закладів. Зокрема, демонструють вміння учнів виконувати складні завдання з великою кількістю дрібних елементів. Для того, щоб виконати совершенствовать деталь, чтобы она была годная, необходимо обладать практическими навыками очень хорошими, высокими. Обласний конкурс відбувається в два етапи – теоретичний та практичний. Письмова перевірка знань, за результатами якої майбутній майстер отримує допуск до практичного завдання. Щоб його виконати, учень має вміти працювати і на столярних, і на фрезерних верстатах, розбиратися у кресленнях та вправлятися із вимірювальним приладдям. І фахівці-початківці, стверджують члени журі, довели, що можуть конкурувати із працівниками заводу. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.